у випуску молодіжної програми Contact Next Generation. Я називаюся Олександра Голик. У нашій програмі сьогодні набір цікавих репортажів. Анастасія Романська побувала в Гай-парку на вшанування пам'яті видатної поетеси Лесі Українки. Максим Скляренко розповість нам про черговий новий ап-додаток, що називається Line Physics. Андрій Лучків з перспективи студента пропонує інтерв'ю з музичним ансамблем «Нерви», створеним студентами Торонто. Мар'янка Давудян розповість про відкриття нового приміщення школи Йосифата. А я пропоную подивитися, як пройшла зустріч нашого студентського колективу Contact Next Generation з політичним аналітиком Михайлом Боцюрківим. Отож, розпочинаємо. Будьте з нами! Творча група студентів програми Contact Next Generation мала надзвичайну можливість провести 1 годину майстер-класу з журналістики із важливим політичним аналітиком Михайло Боцюрків. One of the things I like to repeat to young journalists as a reporting is a privilege. Being able to get someone to talk to you, speak to my microphone or give me a comment is a privilege, not a right. People don't have to say anything to you they don't want to. So you have to treat it with a lot of care. The other thing you have to remember is, speaking about accuracy, is that they often compare reporting to writing the first draft of history. So say you write about something, someone looks it up 10, 20, 30 years from now, they're going to be reading your article. If you get it wrong, well, that falls on you. So get everything right. People have the right to say no to your request for comment. Never force anybody to say something to you. Михайло Боцюрків розповів нам про його нелегкі початки в кар'єрі журналіста. So I applied for journalism as well at Carleton, and they told me my marks were too low. And even though my father was a professor at the university, he couldn't even pull strings. So I said to themselves, well, I'm going to show you guys. So instead I took mass communications, which is something you guys may want to think about because I learned my reporting at the campus radio station, best one in Canada. It's called CKCU-FM at Carleton. And we actually produced a Ukrainian program, remember? It's called Nash Holos. And we had fun with it, but that's when we also learned, the basics of reporting. Volunteering at your campus paper or radio station or wherever is really, really important because it's very difficult to get experience on the fly these days. Again, accuracy, you can never fact check a story enough. Like the story I told you I'm working on right now for CNN. It's, I'm not an expert in property, I'm not an expert in business, but I have, this is another thing I'm going to tell you, is I have a very, very big network. Михайло Боцюрків наголосив, що дуже важливо для молодих початківців у будь-якій професії знайти ментора чи менторів, які б давали цінні поради. You know who Victor Mellor is, right? Yeah. He's pulled me out of hot water a number of times. But when I had my first story about to be published in the Globe and Mail, I licked a Royal Commission report, and you guys may remember it. It was the Duchenne Commission report on Nazi war criminals in Canada. After weeks and weeks and weeks of writing the story, it was ready to be published, and then at the last minute, the management got cold feet. They said, "Who's this guy with the unpronounceable name from Ottawa? We hardly know him." And Victor said, "Well, if his story is wrong, that's the end of his journalism career." So they published it, and it turned out the story was about 80% correct. That's not bad for a leaked report. Yeah, so very, very important to have people you can go to not only get information, perspective, but it's really important. Every time I come up with an idea, 9 times out of 10 I go to my mentor and say, what do you think about this? How can I improve the pitch? Finding people who not only you admire, but who are willing to help you. Yeah, well, they either appear in your life or you have to go search them down. But it's probably good to have trusted sources in a wide variety of areas too, like in finance, politics, stuff like that.
Михайло Боцюрків радить починаючим журналістам бути активними в різних медіа, починаючи зі студентських років. You know, in the old days, we only used to do one thing. You know, you'd either do the reporting or you'd do the editing, production or whatever. But these days, you have to do a bit of everything. And then I'm going to jump into a little bit about social media here. Already right now, if you haven't already, start your Twitter accounts, get on LinkedIn. You're probably on Instagram, Facebook, Snapchat, probably watch a lot of YouTube, right? But the reason I bring up social media is that because a lot of reporting now is also doing reporting now on the fly. Phenomenon, if you're going to be reporting on stuff Ukrainian, on the Ukrainian community, you all know about Russian trolls. They've gone after me, they've gone after my friends, they've gone after my family. A lot of it has to do is that I used to work with the OSC. I had a number of professions, but I'm a very targeted person. I commented on BBC World, I did a CNN op-ed about it, and I was very, very tough on both of them. But you do lay awake at night thinking what's going to happen next. When are they going to come after me on social media? Or when are they going to do something to my bullet wash? Develop a thick skin very early on. Trust me, it'll come to serve you. People will attack you, people will criticize you, people will tell you you're wrong, that you're unfair, that you're biased. You'll get used to it, trust me. Година з політичним аналітиком Михайлом Боцюрківим минула дуже швидко. Ми вдячні Михайлові за безцінні поради. Будемо вживати його нашим першим ментором. I want you guys to have no fear as you go further into your career, okay? So I was once in Mexico City. A friend of mine invited me, and it was a reception by Carlos Slim. And in that room were a lot of rock stars, including Mark Zuckerberg of Facebook. And I thought to myself, this guy could be very useful to me in the future. So I knew he was studying Mandarin because his wife is Chinese. So I happened to know the Mandarin because I worked in Hong Kong. So I went up to him and greeted him in Mandarin. And he looked at me kind of weird and said, what nutcase is this? But then actually I caught his attention. Анастасія Романська побувала в Гай-парку на вшанування пам'яті видатної поетеси Лесі Українки. Сьогодні я знаходжуся у Гай-парк. Це один з найбільш знаменитих парків Торонто. Люди приїжджають, щоб погуляти і щоб відвідувати зоопарк. Але сьогодні є спеціальне свято. Ззаду мене є пам'ятник для Лесі Українки. Леся Українка є один з найважливіших людей в історії України. Вона найбільш відома для її віршів та п'єсів, але також була активним політичним, цивільним та феміністичним активістом. Комітет Українки в Канаді нині зібралися, щоб святкувати її надзвичайне життя. В 6 годині почнеться молитва, і після того ввечері будуть музиканти і ціле свято. Приємно бачити, що стільки українців приїхали, щоб святкувати таку знамениту жінку в нашій історії. Для Контакт ТВ я Анастасія Романська. Привіт, я називаюся Максим. Вітаю вас на Максим's App Corner. Останнього тижня ми дивилися на Ємі на Food Pyramid. Чи всі пограли Ємі? І чи всі здорово їли?
Добре, цього тижня ми будемо дивитися на Line Physics. Line Physics має 4 гри. Перша гра є Classic, друга гра є Falling Blocks, третя гра є Slam Dunk, а четверта є Panda Dam. Classic має 220 етапів. Мета гри є, щоб паяць дістав шницель. Ти мусиш нарисувати одну чи більше ліній, котрі його пхають або роблять йому стежку до шницеля. Друга гра є Falling Blocks. Гра має 150 етапів. Мета гри є, щоб мавпа дістала банан. Ти знову рисуєш або лінійку чи іншу фігуру, котра падає і робить стежку до банан. Третя гра є Slam Dunk. Гра має 110 етапів. Та гри є дістати м'ячик до кошика. Ми знов уживаємо рисунок, щоб це робити. Упс, попробуємо ще раз. Упс. Ура! Четверта гра є Panda Dam. Гра має 80 етапів. Мета гри є, щоб панда дістав бамбук. Панда дістається до бамбука з допомогою твого рисунка. Ну, чи ви любили? Гарно забавляйтеся до наступного тижня. Мар'янка Давудян розповість про відкриття нового приміщення школи Йосифата. Недавно школа Святого Йосифата відкрилася у новому будинку. І очерти його, щоб був він для освячення школи Святого Йосифата і на прогнання всякої супротивної сили і сатанинських підступів. Наш єпископ провів молебень. Хто дав мені мою святу віру? І напевно ви скажете ваші батьки, і це є правда. А також ви будете пригадувати учителів, які з великою любов'ю до вас наставилися, щоб надати вам дорогу спасення і доброго життя. На святі виступило багато цікавих гостей з католицької шкільної ради. Knowing that we've come home now, we've had some trials and tribulations. Last year was a wonderful, interesting transition year. We're here now. This is home. One thing that I am always amazed when I come to our Ukrainian schools, and St. Josephat, I believe, was the first Ukrainian school for the TCDSB, is the roots that are firmly planted. The relationship between the church, the community, the parents, the grandparents, the great-grandparents, and the children that are in our school. Today, we celebrate the homecoming of St. Josephat. St. Josephat has been a community that has been moved, uprooted on more than one occasion, moving from not just one area, in different areas of Toronto. So from that, we know that the school is not just a brick and mortar, it is the heartbeat of the individuals inside the school that give it its life. If you don't have roots,
you can't grow. Doesn't that make sense? And so you have a home here, you learn about your roots every day, and to me that makes you more fully human, better able to serve each other. We parents, some are recent immigrants from Ukraine, or children, grandchildren, or great-grandchildren of former Ukrainian immigrants to Canada, cherish, value, honor, and support our Eastern Rite schools in Toronto. Я мала змогу поговорити про сьогоднішнє свято з нашим членом шкільного управління. Well, today was a wonderful celebration because St. Joseph's Cathedral School finally has a home. We've been moving around for the last 10 years in different locations, and now at the old St. Teresa's site here on the lakeshore, they found a home with their roots. Священники благословили нову школу і учнів. Ота стежина в нашім краї, одним одна біля води. Ота стежина у нашім краї, одним одна біля води. Андрій Лучків з перспективи студента пропонує інтерв'ю з музичним ансамблем «Нерви», створеним студентами Торонто. Добрий день. Ми тут сьогодні зустріли на фестивалі групу нових музикантів, котрі створили свій гурток, котрі називаються «Нерви». Так, ми якраз тепер зустрінемося з ними і познайомимося. Так, so let's everyone present yourselves. Доброго дня. Ми називаємося «Нерви», я називаюся Михайло Сумчишин, я граю на саксофоні. Я Теодор Іванусів, я граю на гітарі і також співаю. I'm Carlos and I play drums. I'm Nick Gladio and I play the bass. I'm Mikola, I play the accordion. Okay, well, yeah, so here I hear we have Carlos who is Ukrainian by association, I'm told. Yes. Okay, well, so when did you guys start? Ми створилися рік тому. Нам позвонили, сказали, що не можуть нову групу, що захали фестиваль 10 Дмитрія. Та я прийшов до його хати і сказав, слухай, ми починаємо групу. І так, 2 тижні пізніше ми грали на сцені з нашою співачка Юлія Задорожна. І то все. І чи це ваш перший раз на фестивалі тут в Торонто граєте? Так, був перший раз. А де інде ви вже грали? Ми вже грали на цей beer tent і також тут на community center stage. Runnymede, окей. І чи ви також граєте на забавах, чи на весілля, так? Так, ми вже грали, ми вже мали нашу першу весіллю, що ми грали. Ми граємо на забаві, в мегазабаві, і коли ми робимо, ми плануємо забави в Америку, також в Питтсбург, по цьому світі. So ви маєте американець тут, так, American, так, Nick? American. I'm American. What do you ask? Sorry. So where are you coming from? Well, I come from Pittsburgh, Pennsylvania, and I decided to come to school up in Toronto. So here we are. Yeah. Yeah. So, okay. So are you guys available for bookings then? Of course, you can reach us at any time. If
If you follow us on Facebook or Instagram, you can message us there, or you can reach us directly at 416-835-0576, and then go from there. All right, so then I guess we'll be seeing you guys all at Zabava's and all the weddings in the GTA area. That's Okay? Yeah, добре. Thanks a lot. Thank you. Okay. Привіт! Я називаюся Олександра Голик, і я буду ваша ведуча на новій телевізійній програмі «Контакт Next Generation». Я Андрій Лучкий. Я Дануся Цегельська. І я Ростислав Фронт. Ми досліджуємо життя українського студента. До зустрічі! Мене звати Юра Донець, та я буду вам доповідати про те, що відбувається в українській громаді в нас в університеті Торонто в Міссісазі. Вітаю вас до Максим's App Corner. Кожний тиждень ми будемо дивитися на новий ап. Ми учні школи Святого Димитрія в Торонто. Ми учні суботньої школи імені Івана Франка. Ми учні школи імені Йосифа Кардинала Сліпого. Нас вітає рідна школа у Торонто. Запрошуємо вас дивитися репортажі Про життя нашої школи на молодіжній програмі Contact Next Generation. Я Мар'янка Давудян. Я буду розповідати вам про наймолодших на сторінці «Діти наше майбутнє». Привіт, моє ім'я Анастасія Романська. Щотижня я буду досліджувати нове українське місце в Торонто. Ми одна велика і дружна сім'я. До зустрічі! Швидко програма надійшла до кінця. Дякуємо за увагу! Що б ви хотіли бачити у наступних випусках Contact Next Generation? Я Олександра Голик. До зустрічі через тиждень. It's